Десятикласники Тернопільського навчально-виховного комплексу «Школа-ліцей номер 6» вже здали тести з української мови, історії, геометрії та біології. Особливих труднощів із завданнями у них не виникає, проте школярі не розуміють, для чого їх знову перевіряють. Не так давно вони здавали підсумкову атестацію, та й оцінок за міністерські тести не ставлять. Ці моніторинги не є дуже доцільними, тому що вони на загальну картину навчання не впливають, нічого, і нікому ці оцінки, як на мене, не потрібні, оскільки вони не йдуть в наші ні в атестати, ні в журнали. Якщо повчити, повторити, це не так вже й складно, але попадаються деякі завдання такі, що вони мають такий в собі ніби як підвох, що не дуже легко зрозуміти, тому що слова вживаються не ті, які ми, наприклад, в підручниках вивчаємо, там часом вживаються слова, які нам, наприклад, незнайомі, і вони трохи збивають з пантелику. Якщо батьки бажають взнати рівень своєї дитини, вони можуть просто прийти в школу, глянути в журнал і подивитися. Тому це взагалі не показує рівню, на мою думку. Тим більше, що ці оцінки нікуди не виставляються, вони нікуди не йдуть. Чи покаже міністерська перевірка реальну картину якості освіти – невідомо, бо завдання школярі знають ще до початку тестування. За два дні до проведення контрольної оголошують 4 варіанти, які учні виконуватимуть. На мою думку, проводити моніторинги такі не потрібно, оскільки вони не є досить складними і дуже багато дітей може знайти відповіді в інтернеті. І нас тим більше попереджають варіанти, які будуть, тому ми знаємо вже, які відповіді потрібно краще вивчити, і це досить погано. Я вже, якби цей моніторинг був би якийсь несподіваний, щоб приносили нам, і ми б не знали завдань, варіантів, це б була краща перевірка наших знань. Кінцевої мети ми практично не знаємо. Буде дана оцінка, оскільки моніторинг повинен бути відслідковувати, обґрунтовувати і потім робити певні поправки. Це мета моніторингу. То ми не знаємо, які будуть поправки взагалі і які висновки цього буде. Чи не буде так, що ми до зовнішнього незалежного оцінювання взагалі про нього забудемо. Але наказ є наказ, і ми зобов'язані її виконувати. Тут можна говорити багато про те, щоб підніматися, виступати проти. На превеликий жаль, такого ми не зробили через те, що таке законодавство в нас, і ми виконуємо цю вказівку. Перевірка знань п'ятикласників та десятикласників не лише відволікає учнів від навчального процесу, у вчителів займає додатковий час, а й додає клопотів батькам. За збірники з тестами доводиться платити. За кожен – по 7-8 гривень. П'ятикласнику моніторинг обійдеться у 35 гривень, а десятикласнику – майже у 100. Завдання також можна видрукувати з сайту Міністерства освіти та науки. Проте не кожна школа має для цього необхідну техніку та можливість. Учням Тернопільського навчально-виховного комплексу «Школа-ліцей номер 6» пощастило. Збірники їм видруковують вчителі, тому за перевірку знань їх батьки – не платять. Для міських шкіл, які мають комп'ютерну техніку, це не є складно. Мене просто дивує ситуація, напевно, в селах все-таки. Як би там не було, ми нічого не говоримо проти освіти, де діти здобувають в сільських школах, там прекрасні вчителі так само працюють, гарні діти, здібні, але, напевно, можливості у них все-таки менші, тому що в нас ми можемо, як кажуть, гуртом з'єднатися, об'єднатися і купити копіювальну техніку. І це не є складно для нас роздрукувати, а вони, напевно, змушені купувати. Перевірка знань учнів 5-х і 10-х класів триватиме до 12 грудня.